Кожна жінка мріє продовжити свою молодість і в будь-якому віці виглядати привабливо. Але, на жаль, з плином часу шкіра стає менш еластичною та пружною. Носогубні складки стають більш виразнішими і дошкуляють дрібні зморшки. Але всі ці проблеми можна усунути ефективно, швидко і, головне, безопераційно. Це програма про здоров'я. І я її ведуча Вікторія Петренко. І сьогодні ми дізнаємося, як без уколів та операцій зробити шкіру сяючою та підтягнутою. Отож, сьогодні у програмі ми обговоримо, що таке скульптурний ліфтинг, як без операції підтягнути шкіру обличчя і як швидко позбутися втомленого вигляду. А про все це нам сьогодні розкаже естетист Божена Дорощук. Вітаю вас. Доброго дня. Власне, давайте познайомимо наших телеглядачів, що таке скульптурний ліфтинг. Скульптурний ліфтинг – це безопераційна підтяжка обличчя завдяки двом масажем. Тобто це зовній масаж і букальний. Це єдина така зараз новітня, можна сказати, техніка, завдяки якій дівчата омолоджуються. Тобто ми знімаємо спазми обличчя, спазми шиї, спини, голови, апневрозу. Це все входить в скульптурний ліфтинг. Ну, зараз дуже багато запитань, от, чи справді без операцій, без якихось уколів, чи можна от підтягнути шкіру обличчя? Ну, насправді це є так. Звісно, для цього треба багато інших ще зусиль прикладати. Я далі розповім про які. Але це є так. От коли потрібно починати робити скульптурний ліфтинг? Скульптурний ліфтинг можна починати з 18 років. Це є буде профілактичним. Якщо ж це старші жінки чи дівчата, це вже буде теж і профілактично, і заодно пропрацювання тих м'язів або якихось певних процесів, які в них є порушення в обличчі. Тобто асиметрії чи спазмованих фіброзів є. І тому для старшого віку з 30 це вже практично процедура, яка повинна включена бути, як то кажуть, щотижня. Можна робити перерви, звісно, але якщо людина чи жінка хоче бути молодою, гарно виглядати, це повинно бути завжди. От, власне, яка має бути регулярність відвідування спеціаліста для того, щоб почати підтягувати обличчя і в подальшому для профілактики? Починаємо ми один раз на тиждень, тому що це глибока процедура, яка затрагує лімфу, її частіше робити не можна, адже м'язи втомлюються, це не м'язи тіла, а м'язи обличчя, вони повинні відпочивати і самі по себе приходити в норму, якщо вони спазмовані, розслаблятися, і якщо вони розслаблені, бути в тонусі. Тому ми працюємо раз на тиждень. Приблизно сеанс 10, але є такі варіанти, що треба або більше, менше точно ні, або більше, або на постійній основі. Які фактори сприяють кращому результату? Ну, це є, звісно, гарне харчування, спорт, сон, БАДи, які ми приймаємо. Ну і домашній догляд. Це немаловажливий фактор, тому що якщо у вас немає гарних, ну, звісно, кермів зволоження, якщо шкіра суха, або навпаки шкіра жирна, забирати цей лиск, тому буде гірший результат. От харчування, більше зупинимось на ньому, що потрібно їсти для того, щоб шкіра була швидше підтягувалася? Ну, звісно, саме краще це, коли людина приймає раціон, харчування в неї збалансоване. Тобто це є як жири, білки. Якщо недостатньо білків, це сказується на тому, що мало колаген в нас виділяється. Тому треба додати якісь певні БАДи, або амінокислоти, або протеїнчик. Звісно, важливу роль відіграє омега-3. Тобто це може бути риба, особливо це скумбрія або сільотка. Ну, звісно, сільотка, вона більш солена, тому вже впливає теж не дуже хорошо. Є авокадо дуже, горішки. Тобто всі гарний збалансований раціон може гарно впливає на нашу шкіру. Ми гарно виглядаємо на обличчі, і тип шкіри стає, і якість, і інше. Шкідливі звички. Ой, шкідливі звички дуже
впливають на наше обличчя. Якщо ми багато смалимо цигарки або п'ємо алкоголь, це дуже важливо для нас. З'являються темні круги над очима, під очима, зморшки нові, відповідно, сірий колір змінюється обличчя, тому це теж. Дрібні зморшки, так? Від чого вони можуть з'являтися? Якщо людина погано бачить навколо очей, наприклад, гусячі лапки, зразу з'являється, ми приглядаємося, мружимось, і відповідно з'являються в нас ці зморшки. Дрібні зморшки є, пересушена шкіра може бути, схильність, спадковість може. Ну, тут є декілька варіантів, тобто тут треба розглядати з дерматологічної, такої, як косметолог, з такої оцінки, і підбирати правильний догляд. Може бути повітря сухе, наприклад, взимку, коли в нас стоять кондиціонери теплі або обігрівачі, батареї і немає достатньо зволоженого повітря, відповідно, наша шкіра пересушена. І тому з'являються дрібні маленькі зморшечки. Щоб це забрати, треба обов'язково пити достатньо рідини, в першу чергу, і гарний кремчик зволожуючий. А як швидко можна забрати такі дрібненькі зморшки? Буквально, я вам скажу, одна-друга процедура. Навіть після першої ви побачите, я зволожую шкіру і зразу бачу результат великий. Тому я дівчатам завжди говорю, дивіться, водичка, гарний зволожуючий крем і у вас результат на обличчі. Ми дивимося в дзеркалі, дійсно так і є. Дуже часто от стикаються там, чим старшими стають, так, дівчата, жінки, от тут так обвисає. Воно також пов'язано якось там способом життя і з роботою, чи що ще впливає? Так, звісно. Якщо ми маємо погану осанку, а це наша робота. Якщо людина сидить за комп'ютером, звісно, вона горбиться, дивиться вниз, опускає голову і в нас, виходить, наше нижнє підборіддя провисає. Це говорить про те, що недостатньо в шийному відділі може бути якесь зміщення або неправильний нагнутий угол голови. Тому я всім раджу завжди робити зарядку, робити вправи розтягуючі, для чого, щоб не було в нас спазмованих м'язів, особливо це зранку. Якщо немає часу зранку, будь ласка, ввечері це теж після робочого дня дуже корисно проходить. Все залежить від того, як людина веде своє життя. Тобто, якщо вона енергійна, займається спортом, то, відповідно, в неї не буде певних обвісань. Якщо людина не досипає, погано харчується, невчасно, зранку, мало п'є водички, багато вживає кави, сірий кольор обличчя і вигляд втомлений буде завжди на обличчі. Тому, бачите, тут все сприяє наше повсякденне життя, як ми його проводимо. Якщо багато свіжого повітря, це теж дуже хорошо. Дихаємо, кислород нам треба. Перед походом до спеціаліста, чи потрібна якась особлива підготовка? Ні, не потрібно. Часто дівчата питають, чи треба змивати мейкап, там, чи якось підготуватися. Я завжди кажу, з собою треба мати гарний настрій. І більше нічого. Я забезпечую всім, що потрібно. Змиваю, зроблю змивочку, накладаю кремчики, роблю макіяжики, масажик і потім відпускаю додому масочки. А скільки часу триває такий сеанс? Все залежить від типу шкіри, від складності шкіри. Якщо ти молода дівчинка і просто профілактично, це може зайняти годинку. Якщо ви старша жіночка і вже є більш птозне обличчя, обвісання, то це треба трошки більше часу, до години 15. Якщо старша жіночка прийшла, над якою треба попрацювати, як над шиєю, так над декольте, зовні, ну, тобто багато апоневрози треба попрацювати, спазмованість, це займає до півтори години, до двох. Ну, все в цілком можна обговорити під час. Є таке, що люди дуже поспішають, не мають часу. Ми обговорюємо це в декілька етапів, робимо. Результат можна побачити оце з першого разу, чи потрібно пройти певну кількість? Так, можна побачити з першого разу. Дівчата зразу дивуються, як так. Ну, от прийшла дівчина з міжбровною заломом. Да? Він такий не дуже сильно якби, виглядає, що його можна. Всі хочуть його зразу ін'єкціями. Я проходжу спочатку руками, роблю з гуаша ще масажики, і відповідно ми дивимося в дзеркало через якусь годинку 15 після закінчення нашої процедурки, і людина бачить зразу результат. Всі задоволені, всі посміхаються, я тим більше, тому що людина, яка бачить результат, який вона робить, звісно, я отримую теж радість.
Ми побували у вас в гостях і теж спробували, що таке скульптурний ліфтинг, тож пропоную подивитися. Розпочинається сеанс скульптурного ліфтингу не відразу із обличчя, а із масажу спини, голови та шиї. Гарні лімфоточки проходимо всі. Навколо вушні, шиї. Шийна комірцева зона, взагалі дуже треба приділяти увагу їй. Це одна з наших проблемних зон жінок. Немало уваги приділяється і зоні декольте. Починаємо працювати з зоною декольте для того, щоб відкрити лімфоток нашого масажу, скульптурного ліфтингу. Працюємо ж знову таки з шийно-комірцевою зоною для того, щоб ще в такому ракурсі її розм'яти і розслабити. Розслабляємо навколо вушні лімфоточки. Одна з головних наших зон, щоб запустити лімфодренажний масаж. Наступний етап – це очищення обличчя. Після цього наноситься спеціальний крем і масаж починається із шиї. Масаж робиться з низу до верху і потім так само зверху до низу. Під язичка обов'язково працюється. Голові частинки. Тут ми можемо бачити, як людина на яку сторону найбільше жує, завдяки тому, що зверху, як спеціалісту, видно, на яку сторону більше йде уклон посмішки чи обличчя. Завдяки тому, що є багато зморшок кисетних, ми повинні попрацювати з мадіолосом, це губки. Ну, так як вони слизькі, їх важко взяти, я беру серветочку і працюю через серветочку. Піднімаємо, відтягуємо їх. І тепер вже, коли вони більш розслаблені, беремо їх пальчиками і промасажовуємо. Губки стають у нас більш яскравіші, пухкіші, гарніші. Вимальовуємо яблучко наше, скулову кістку. Тут кріпляться м'язи, завдяки яким у нас є обличчя, підтяжка. Працюємо з міжбровкою. Одна з проблемніших зон жінок, тому що часто емоційні жінки мають тут заломчики. І завдяки тому треба працювати з бровками. Тому що тут є спазмовані, ми їх розслабляємо і таким чином наша міжбровка уходить. Орбітальна зона навколо очей так само має дуже велику делікатну шкіру і з нею дуже важко працювати, тому що жінки так само, якщо погано бачать, дуже часті маленькі такі зморшки. Маленькі. З'являється від того, що мружиться, поганий зір, недостатньо зволожена шкіра. Це дуже великий нас спектр. Залежить ще від погоди дуже сильно, тому що якщо зараз, наприклад, холодна погода і включене опалення, відповідно, шкіра більш пересихає і стає такою більш, знаєте, сухою. Вона потребує більше зволоження, тому міняти крема є літо, а є осінь-зима. На зиму треба і на осінь більш жирніші крема, які будуть захищати від морозу, від навколишнього такого переохолодження шкіри. А літом треба наносити більш легкі, текстурні, кілегесенькі з SPS-фактором. Це був зовнішній масаж. Тоді спеціаліст переходить до внутрішнього. Він називається букальний. Це масаж зсередини. Коли ми працюємо з м'язами, які прикріплюються до кістки скулової і завдяки яким розслабляються м'язи. Через букальний масаж ми розслабляємо носогубочку, стимулюємо її, щоб не було заломів. Тут є певні зони кріплення, крила носа. Через букальний масаж ми з вами
працюємо ще кислітні зморшки, медіолус, губки так само. Адже ми їм даємо прилив крові, стимулюємо бути пружніми і знімаємо спазм. Коли ми говоримо, ми часто зводимо губи. Завдяки цим зведенням спазмуємо їх. Для того, щоб їх розслабити, достатньо робити такі масажі, вправи домашні, витягувати, робити уточку. Потім масажист береться за підтяжку нижнього овалу обличчя. Зараз ми з вами опрацьовуємо низ. Ось таким чином. Ми піднімаємо доверху, стимулюємо м'язи, підтягуватись. Депресори попрацьовуємо. Депресори – це м'язи, які куточки губ опускають нам донизу. Вони теж спазмовуються, стають короткими. Щоб вони не були короткими, ми їх намагаємося розслабити і витягнути. Взагалі процедурка є безболісною, можна сказати, приємною, релаксуючою. І той самий час є ефективною. Наступний етап – тонізація, після чого спеціаліст працює із мікротоками. Мікротоки, так, воно стимулює м'яз для того, щоб гарно було подання крові, лімфоток, розслабляє також м'язи, спазми. Це як додаткова процедурка. Після масажу на обличчя наноситься альгінатна масочка на 20-30 хвилин, потім зволоження кремом. І після цього всього клієнт на власні очі в дзеркалі може оцінити зміни вже після першої процедури природної підтяжки без уколів та операцій. Тут ми бачимо підтягнутий овал, бачите контур, гарний лобік, відкриті очі, колір обличчя свіжий, не сірий. Очі є теж, бачите, попрацьована зона. Ну і посмішка на обличчі, очі світяться, жінка доволена, задоволена. Дякую. Чи можна подібні масажі от робити вдома самостійно? Ну, можна схожі масажі робити. Це масаж гуаша. Або масаж рушничком можна робити вдома, масаж ручками. Тобто деякі вправи я в себе на сторінці в Інстаграмі показую і дівчатам в сторіс викладаю. Це неважкі вправи, вони доступні і легко використовувати їх в домашніх умовах перед роботою. Тобто, щоб гарно виглядати, не обов'язково годину провести у косметолога чи у масажиста на столі. Тому я завжди раджу таким займатися. Це можна вдома перед дзеркалом, так? Так. Які основні там м'язи пропрацьовуються чи частини обличчя? Це пропрацьовується нижня частина обличчя, овал, шия, декольте, під очима зона навколоочна, обов'язково міжбровка і скулова. Тобто всі частини, які нам треба. Єдине, що ми не можемо так гарно розслабити м'язи жувальні, але це вже через букальний масаж. Ну, але все, решта, будь ласка. Скільки займає часу? Займає часу приблизно 10-15 хвилин. Можна і в 5 вкластися, якщо швиденько. Якщо ви кожного дня працюєте, можна вкластися в 5-7. Тому що личко має бути чисте, очищене, ми зранку встаємо, миваємось. Тоді швиденько робимо масажик. Це можна камінцем гуаша або ручками. І так само змиваємо кремчик або що в нас є на обличчі масажне. Тоніком тонізуємо, накладаємо денний крем і на роботу можна вже гарно піти. Чи цікавляться скульптурним ліфтингом чоловіки? Так, цікавляться. Вони хочуть не менш бути гарними і менш зморшок. Вони теж дуже бояться. Звичайно. Ну, над ними треба працювати набагато більше часу, тому що в них шкіра більш товстіша, така важка, я б сказала, і працювати більше, затрачати часу і сил треба. Але жінок все-таки більше так звертається, ніж чоловіків? Так, жінки звертаються частіше, чоловіки соромляться більше, тому що вони хочуть, щоб їх ніхто не бачив, щоб ніхто не знав, тому так, якось меншої кількості звертаються. Чи можна от за допомогою там масажу от позбутися втомленого вигляду і що потрібно для цього зробити? Можна. І це буде буквально за там, 40 хвилин. Дівчата встають і кажуть, боже, я таке відчуття, ніби проспала в тебе там півдня. Дуже добре зняла втому, тому що загальний стан, людина розслабляється. Якщо вона знає не перший раз, що таке букальний масаж і зовні,
Я його роблю в комплексі з масажем апоневрозом шиї, декольте, тобто все в комплексі. Тому людина себе почуває дуже розслабленою, знімається втома і гарний настрій, чудовий вигляд. Дякую вам за приємну та цікаву розмову. Отож, про те, як без уколів та операцій зробити обличчя свіжим, сяючим та підтягнутим, нам сьогодні розповіла естетист Божена Трощук. Запрошую всіх жінок на свій скульптурний авторський масаж, завдяки якому ви отримаєте гарний результат від першого сеансу. Це безін'єкційна, безболісна, безопераційна процедурка, від якої ви отримаєте релакс. Звертайте за телефоном, який ви бачите на екрані, та за адресою: готель «Мир», офісний центр, 2-й поверх, 218-й кабінет. До зустрічі, чекаю всіх бажаючих. Сподіваємося, ми змогли зацікавити вас безопераційною можливістю омолодити шкіру і зробити овал обличчя таким, що ніхто не здогадається, скільки вам років насправді. Це програма про здоров'я, і я її ведуча Вікторія Петренко, і ми разом з експертами шукаємо відповіді на хвилюючі питання нас про здоров'я. До нових зустрічей!